Привіт! Мене звуть Остап, я з України, місто Дніпро. Давайте я вам розкажу, як я проводжу карантин. Я вчу уроки і займаюся онлайн. Чи я записую відео для свого YouTube-каналу? Был зомби-апокаліпсис. И отважный военный пытался его спасти. Что, получил? С вами канал Остапкин ТВ, и сегодня мы будем делать квиз. Це моя домашня тваринка, її звуть Черниш. Я його годую, глажу, проявляю любов. Я дихаю свіжим повітрям і з нетерпінням чекаю закінчення карантину, щоб покататися на велосипеді.